Генерал-лейтенант Анатолій Пушняков призначений на посаду командувача сухопутних військ Збройних сил України. Відповідний наказ 6 травня підписав виконувач обов'язки президента, голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Начальник Генерального штабу Михайло Куцин представив нового очільника особовому складу командування. Вітаю в такий непростий час і для Збройних сил, для держави, для сухопутних військ. Людину достойну високої посади командуючого сухопутними військами, людину готову для того, щоб взяти себе на себе ту велику відповідальність і виконати ті завдання, які стоять перед сухопутними військами. Штандарт сухопутних військ Збройних сил України Анатолію Пушнякову урочисто передав перший заступник начальника Генерального штабу генерал-полковник Геннадій Воробйов. З сьогоднішнього дня я вступаю в командування і впевнений, що ті задачі, які поставлені Верховним командувачем, вами, першим членом штабу, сухопутні війська з честю будуть виконані. Чому? Тому що в сухопутних військах є колектив генералів і офіцерів, які спроможні виконувати поставлені завдання. Ми будемо робити все для того, щоб зберегти незалежність, неоторканність нашої держави. Анатолій Пушняков – випускник Харківського військового танкового училища та Національної академії оборони України. Учасник війни в Афганістані, має державні відзнаки та нагороди. Раптові навчальні тривоги для військових стали вже буденністю. В лічені хвилини після отримання наказу особовий склад, що перебазований до укріпрайонів, прямує до БМП. Гул двигунів і бойові машини стрімко рушають бездоріжжям. Ми виконуємо не завжди однакові, наші завдання завжди різні, райони завжди різні, та ми можемо діяти в будь-якій місцевості, в будь-який час. Зброя і техніка в нас обслужені та завжди готові до виконання будь-яких завдань. Щодня тактичні завдання на різних ділянках місцевості. Завдяки такому темпу кожен взвод, кожна рота діють як один єдиний організм. Військові впевнені, теперішній рівень їхньої підготовки дозволить швидко та ефективно нейтралізувати ворога. Кожного дня ми відтачуємо наші навички з тактичної підготовки, тактико-спеціальної підготовки і вогневої підготовки. Також рукопашному бою, майстерності володіння своєю особистою зброєю. Поки армійський табір живе тренуваннями, чергова зміна кухарів вже готує вечерю. До речі, меню у них досить різноманітне. Місцеві мешканці теж допомагають у цьому. Захисникам постійно приносять продукти та консервацію. Солдати кажуть, їжа у полях смачніша, ніж зазвичай. Що тобі дали на вечерю? Рагу з м'ясом. Смачно? Смачно. А взагалі в полі смачніше годують, ніж? Ніж в частині? Так. Смачніше набагато. 100 разів. А чому? Не знаю, бо тому що, напевно, тут люди, які роблять ту їжу, вони самі її їдять. Ну, і вони роблять. А може тому, що ти більше не бігався? Ну, або можливо так. Життя у польовому таборі нелегке. Знаки даються обстановка в державі та розлука з близькими і родинами. Проте військові духом не падають. Кажуть, стоятимуть в обороні східних рубежів стільки, скільки необхідно. До програми допомоги Збройним силам України долучилися і працівники Державної пенітенціарної служби країни та засуджені. На потужностях державного підприємства Чернігівської виправної колонії налагоджено пошиття військової форми, розвантажних жилетів, матрасів та подушок для потреб української армії. Деякі благодійні організації, які допомагають Збройним силам та Національній гвардії, зробили відповідні замовлення саме на підприємстві виправної колонії, оскільки були впевнені у швидкості та якості виконаної роботи. Наші потужності дозволяють виготовляти в місяць до 20 тисяч камуфлярних костюмів, до 5 тисяч матрасів, до 10 тисяч подушок і дуже багато постільних комплектів і інших виробів. Для багатьох засуджених робітниць швейної фабрики справжньою несподіванкою стало те, що вони теж можуть допомогти військовослужбовцям
які беруть участь у антитерористичній операції на сході країни. Жінки зізнаються, що готові працювати понаднормово, щоб швидше виконати замовлення, виготовити продукцію, яка полегшить виконання завдань українським військовослужбовцям. В залежності від чи прохань, чи особливостей несення служби, вносяться корективи. Для індивідуального перев'язочного пакета в цій моделі кишеня не передбачена була. Тепер зараз конструктор займається, вносить під конкретну, скажімо, конкретну річ, яку потрібно, щоб носили при собі військовослужбовці. Значить, розроблюється кишеня під індивідуальний перев'язочний пакет. Крім Чернігівського, до благородної справи допомоги армії долучились також обласні управління пенітенціарної служби Херсонщини, Буковини, Тернопільщини, Полтавщини, Дніпропетровщини та інших областей України. З нагоди 9 травня гості до військових, які несуть службу на фрегаті «Гетьман Сагайдачний», завітали родичі екіпажу судна «Аріана», захопленого піратами у 2009-му. Тоді команда корабля пробула у полоні 8 довгих місяців. Сім'ї моряків торговельного флоту дякували військовим за самовіддану службу, адже їм добре відомо про небезпеку, яка чатує у відкритому морі. Після тих подій дружини створили благодійну організацію «Фонд допомоги морякам «Асоль». Перед 9 мая – це такий великий, грандіозний праздник. І, знаєте, от є ті ветерани, а є ми, які наслідники. І я вважаю, що достойні наслідники своїх отців, прадідів, дідів, які виграли в цій Великій Отечественній війні. І сказати ось зараз от воєнним морякам спасибо, що от тоді ворота морські охранялись, захищались. І на сьогоднішній день, щоб наші морські ворота були під надіжною захистою. От просто сказати їм спасибо, сказати, що от ми є, і от, щоб ми далі жили однією великою сім'єю. Екіпажу флагмана ВМС вручили квіти та випечений на спецзамовлення торт у вигляді корабля. Заступник командира фрегата зазначив, що така оцінка народу надихає на нові успіхи в службі, та підкреслив, що приклад стійкості і відваги екіпажу «Аріана» допомагав команді під час нещодавнього антипіратського морського походу під егідою НАТО та ЄС. Сьогоднішня зустріч зробила нам дуже приємно у наших серцях відчуття того, що українці, український народ, який ми захищаємо, відчув нашу необхідність і необхідність виконання нами завдань антипіратської операції в Аденській затоці. Це було дуже необхідно для нас. Це підтвердження того, що та робота, яка була проведена, вона оцінена і тут, на Україні. Это рожно-сортное войско фотографировать. Без этого КПП у синдики КПП.